П'єтро Параліні заявив, щоб Україна не била зброєю, яку нам дають американці, Європа, щоб ми не били по території Росії. Скажіть мені, це благословіння чи прокляття? Що вони несуть? А я питаюся в першу чергу зараз в католиків. Просто з православними вже ясно. Вони сидять за одним столом з тими ж православними Московського патріархату далі в Константинополі. За одним столом. То значить приймають тіло і кров Господню. А ви, католики, молитеся за престол Господній на землі, за папу і за оту усю гидоту, ви далі молитеся. І не брешіть собі, що не молитеся, що ви не згідні. Бо якби були не згідні, то вийшли би посеред них. Так само московити, ви чуєте всі. 8 тисяч церков, приходів Московського патріархату. І ви там молитеся за кого? А, вам вже не кажуть за Кирила. Так? Просто не кажуть. Ну, ви далі ідентифікуєте себе з московським патріархатом. Ви далі їхні. А ви ідентифікуєте себе з католицизмом. І ви далі їхні. Хто вам скаже про це? Скільки вас, кому ця брехня виїла очі вже, кидається на нас? Кидається, пишуть. Пишіть собі суд. Пишіть далі. Разом з папою римським, разом з тим П'єтро Пароліні. А москаль вже підхопив. Так, не можна в нас стріляти. А народ молиться. Який народ? Та український, католицький. Моляться храми, моляться. То де Христос там серед вас? Коли ви проклинаєте Московію, то прокляніть і тих, хто їх сьогодні захищає. Ви хочете знати правду, що робиться на фронті? На фронті? Смерть. Щоразу. Гинуть. Що робиться в містах? Смерть. Щоразу гинуть. Що робиться у серці? А серце плаче, реве, рветься до Бога. Поможи. Ти зупини. Ти дай, Господь, дай більше зброї. Розбуди весь світ. Диви, що роблять. І далі. Католи моляться за тих, хто благословляє Рашу. Молиться. І ви, 8 тисяч приходів Московського патріархата в Україні, кров'ї не нап'ятися своїх синів. Ви, протестанти, не радійте, бо ви ще гірше їх. Ви гідра безголова. У вас навіть голови нема. В тих папа, в тих той святіший, як його, Варфоломій. Вони хоч голови мають в своїх парафіях, а ви навіть в парафіях голови не маєте своєї. Настільки поділилися, гади. Та, гади, нічого тут іншого не скажеш. Скажіть, а чим ви відрізняєтеся, католики, від Монтяна? Від Аделаджі? Ті хоч якусь частину людей знасилували своєю догматикою, своїми вченнями, своєю брехнею. А ви? У вас же ж мільярди. Вас осліпили, народи. Осліпили, і ви далі ходите туди. Куди підете? Євангелія каже просто, вийдіть з посеред них, хто чинить беззаконня. Тому що ви є співучасники того всього, що робить голова. Марії посвящаємо Рашу, непорочному серцю Марії. Голуб миру в католиків Путін, а хрест як несе вбивця з жертвою. Почесно для жертви нести хрест з насильником своїм. Хрест – це зброя вбивства. Куди несеш ти хрест цей? І одна погодилася, а інші дивляться неначе зачаровані. Осліпли ви, брехня виїдає вам очі. А ось вам білий прапор. Вмочіть її у кров своїх синів. Це збочена любов до нашого народу.